what we should do. You should first of all learn of your own history. Я думаю, що ми маємо звернутися до своєї власної історії. And see what was the result of the 2002 election. І що ви отримали після виборів 2002 року? Ну, я думаю, що це справжня демократія. And what is the result now of the new system where the whole Ukraine is one area where the political leaders can elect 1, 2, 3, they simply decide for you in who should be member. І те, що ви отримали зараз, коли вся Україна є, скажімо так, єдиним виборчим округом, коли люди приходять голосувати за партію по списку, де внутрі партії вирішується питання, хто буде перший, хто буде другий, хто буде третій і так далі. So that is a lesson for Ukraine. Це урок для України. What then to do? And I suggest that you, first of all, you should have a proportional system that is regional and not for the whole country, so that you can influence on local base the candidates on local base. Я думаю, що пропорційна система не так погана, як ви могли подумати, але вона була б доброю на регіональному рівні, коли б ці списки формувалися в кожному регіоні, і представники регіональної громади голосували за тих представників, які від їх регіону. But first of all, you have to demand from your party that you should have, if you are a member of the local party then you should have influence of who is the candidate in my constituency. Але для досягнення цього ви маєте мати серйозний вплив внутрі партії на своєму регіональному рівні, коли збирається партія і обирає, хто ж піде до, скажімо так, до парламенту. But it takes time to change the mentality. When I suggest this to your parties today, they say, yeah, in principle we are right, but how do we secure that this good man is elected because we need him? Кожен раз, коли це розповідає, всі погоджуються зі мною, кажуть, да, це нормальний принцип, але як ми забезпечимо участь у цієї поважної людини, то що вона буде обрана по нашому списку? It's hard work. I cannot give you a receipt. Це дуже важка праця, я не можу вам дати рецепт. The important thing is that you think about what you want to obtain. Але головне, на чому ви хочете зауважити, що ви маєте думати над тим, що ви хочете отримати. And then try to find out how it works. І намагатися працювати на шляху того, як воно буде працювати. And the election law can be amended if it seems that you don't find the final way. І врешті-решт можна змінювати виборчі закони, якщо після чергових виборів ви не отримуєте бажаного результату. Можна одне уточнююче питання, а що робити безпартійно в цій системі? Виборок. Імперативний мандат, така система сьогодні. Пані Северцев, чи ви знаєте, що тільки троє виборів в Україні були більш-менш демократичними? Це третій тур 2004 року, шостий рік, сьомий рік і перший тур 2010 року. Останні вибори місцеві – це теж знов повернення до тих найгірших часів, коли по всім дільницям, 32 тисячі дільниць, перший номер в списках отримала партія регіонів. Ну, хто це знає, то розказувати не треба. Але вже... вона потасовувала. Да, але... Чим разниця? О, так чого вона хоч знає, тому що вона бачить так, що вона не розуміє. That's another story, whether it's a free and fair, and there I think naturally it's very important that there are no fraud and all these things, but now we're talking about the system as such. Я думаю, що це вже, кажуть, інша історія, коли ми можемо сказати прозорі та чесні вибори, і всі ті підтасування. Ми зараз скажемо про виборчу систему, а не про результати конкретних виборчих кампаній, про які ви казали. Чи є в об'єднаній Європі практичний план інтеграції чи реінтеграції України до європейської спільноти? Саме практичний план, не бла-бла-бла civic society, а от...
А, і чи цей план передбачає доведення України стосовно питань таких, як громадянські свободи і людські права, хоча б до стану Польщі? Я вже не кажу далі. Дякую. I am not an expert, I'm an old politician. Скажімо так, я не вся Європа, я буду висловитися від себе, і я скажу, що я не експерт, я старий політик. But I myself think that there should be that we should stick to what we made in 93, where there was the Copenhagen criteria, so that every European country that fulfill the Copenhagen criteria, and this is human rights, open market, and democracy, they should be members in the long run. Я думаю, що у довгостроковій перспективі ми маємо повернутися до виконання копенгагенських критерій, коли говорили про, перше, дотримання прав людини, друге, відкрита ринкова економіка і всі ті решта, які там були перераховані в 23-му. І в довгостроковій перспективі всі країни, які виконали ці критерії, мають отримати статус члена. I was very critical in 2005, where European Union responded so negatively to the desire for the new government to join the European Union. That was a missed opportunity for us all. І я дуже негативно оцінював у 2005 році, коли Європейський Союз негативно оцінив намагання, скажімо так, України стати частиною єдиної Європи, що вони не підтримали її тоді. И у меня следующий вопрос. Красной нитью через весь доклад прошла идея необходимости в рыночной экономике существования реализации верховенства права. Что в вашем понимании верховенство права, вот каким критериям должна соответствовать страна, чтобы можно было сказать, что верховенство права реализовалось в этой стране? И как нужно реформировать судебную систему, чтобы этот принцип реализовался в судебных решениях? I think your question is very good also because when I sometimes give interview to a Ukrainian newspaper and talk about new law, and then I Google translate the Ukrainian phrase back to English, they say dictatorship of the law. That's something a little different. Дуже цікаве питання, тому що я багато давав інтерв'ю українським часописам і українським питанням, і я для себе забила у гуглі переклад верховенства права, і потім зробила зворотній переклад на англійську, я отримала диктатуру права. So we should be aware that it can just be a label. Ми маємо бути дуже обережними, щоб це не стало просто обгорткою або ярликом. But what we need is, as I said, reliable institutions where you can trust that everybody are equal for the law. Те, що ми маємо досягти, це те, що всім інституціям може довіряти кожна людина, і що кожна людина є рівною перед законом. And nobody can twist the law in their own interest. І жодна людина не може перекрутити закон у своїх власних інтересах. And that there is separation of power so that the government has no influence on the court. І, звичайно, це дотримання принципу підкресленості гілок влади. Те, що, наприклад, уряд ніяким чином не може впливати на судову гілку влади. And in fact,
this has also to do not only with legislation, but also with attitudes. And звичайно, це питання не тільки до законодавства, а й до ставлення. Як ми ставитися до ідеї двохпалатного парламенту? Де нижня палата вважалася би за пропорційною системою, where one chamber will be elected by proportion. А верхня палата репрезентувала б усі 27 регіонів України, які обиралися б або за мажоритарною системою, або в обласних радах, скажімо, regional. І тоді ця палата верхня, так би мовити, вона б могла б обмежити президента у кадрових питаннях. Я сподіваюся, що для цього потрібні зміни в Конституції, звичайно. Але та ситуація, яку ви описали, якраз і показує, що в нас є певний тупик в цьому сенсі. Ми пробували президентську систему і від неї відмовилися, бо бачили, до чого вона провела. Зробили реформу, але виявилося, що внаслідок низької політичної культури все наші партії дуже схожі на КПРС. І це призвело до встановлення елементів авторитарного режиму в Україні. Мабуть, треба шукати щось інше. За тою системою, про яку я кажу, кількість людей, які приймають рішення, одразу збільшується на кількість усіх сенаторів. Це вже визвано за питання. Do something. I share your views about the illness of the present system. Хто буде відповідати за ту систему? Я просто сказала про хворобу існуючу, а яка буде створена, тобто має хтось відповідати за це. But again, you have to see how does that function in other places in the... Але знову таки хочу звернути вашу увагу, що ви маєте вивчити, як це функціонує в інших місцях. For instance, we saw recently in the United States that they couldn't make any decision about the limit of death. І як ми бачили, як ми мали можливість спостерігати за парламентом Сполучених Штатів, коли вони не могли прийняти дуже довго, збиралася інтрига стосовно, чи приймуть вони підвищення того рівня заборгованості зовнішньої чи ні. And when you saw how difficult it was to find out who had the power between the president and the prime minister during and after the Orange Revolution, that also shows you that it's very important that you simply define who decides what. І як ви бачите, що це вже з власної історії після Помаранчевої революції не могли поділити повноваження президент з прем'єр-міністром і так і не визначили, хто що за що відповідає, хто що визначає. So naturally you can have two chambers, but I think it will be even more difficult to reach any decisions. Для мене, в принципі, для України це неприродне використання двохпалатної системи парламенту, тому що я вважаю, що за цих умов прийняття політичних рішень буде ще складніше. You would not know who to blame. І ви взагалі не будете знати, кого звинувачити в тому або іншому. А в тому ж так. So I think that a parliamentary system where it is the government and the coalition behind the government that
Я думаю, що в принципі існування такої системи, коли коаліція створена в парламенті в обраному, вона призначає парламент і несе політичну відповідальність за ті дії, які робиться урядом. But there it is so important that there is a separation of power between the judge, the court system and the government. Але знов-таки це буде функціонувати ефективно, якщо буде дійсно існувати розділення і відокремлення гілок влади. Коли судова гілка влади буде відокремлена від уряду, від виконавчої гілки. So separation of power is... It's important, but I'm not sure that separation of chambers is a good idea. I'm afraid of that you will never reach any decisions. В тому, що ви сказали, є сенс тільки, коли ми кажемо про відокремлення гілок влади. Але я не думаю, що відокремлення палат внутрі, внутрі самого парламенту буде ефективним рішенням. І ви навіть поширювали наш фільм «Ukraine Banana Republic Forever». Пам'ятаєте? «Парламентарі Piano Players». Питання саме про піаністів. Що з ними робити? Що з ними робити за будь-якої системи виборчої? Як їх контролювати за виборчою системою мажоритарною? Ясно. А як за партійною? Як би вони не обиралися? Проблема ж надійна. If you had regional election, you would know who was the pianos and you would not re-elect them, you would not give them personal votes. That could be a possibility. Якщо пропорційна система виборів буде базуватися на регіональному, стартувати з регіонального рівня, то ви будете конкретно знати, хто ці піаністи, бо ви за них голосували. І наступних виборів ви вже за них проголосували. If the pianist can be behind a big list where you only know the first five, you cannot really punish Звичайно, якщо ті піаністи, скажімо так, ховаються за тією п'ятіркою, за яку голосувала вся країна, звичайно, ви не зможете їх притягнути до відповідальності. So their open regional lists would help. Я думаю, що єдиним рецептом для цього є відкриті регіональні списки. But then I also perhaps you will think it is complicated, but in fact it is also a bad system that you have to have a majority for every legislation, I mean majority of all parliamentarians, because then you have to, if they for instance are in Council of Europe, there are some from opposition and there are some from the government. And in my country we simply say we have free and you have free. So it is only needed a majority and we have control of who is not participating in the elections. Питання у прийнятті політичних рішень полягає лише в тому, як формується та більшість, тому що політичне рішення приймається більшістю. І, наприклад, до делегації, до парламентської асамблеї від України є представники і від влади, і від опозиції. І, наприклад, у нас в Данії ми кажемо, що нас є троє і вас є троє. І прийняття політичних рішень можливо лише за умов формування більшості. Using voting cards for other people, that is simply not a problem. І використання карток інших парламентарів, як ви називаєте їх піаністами, це не парламентаризм, це не парламент. А що? Ну так, хорошо, а що робиться з Європою, щоб сказати про речі? Що стріляти, стріляти? Если государство, парламент, президент, премьер-министр, что угодно, систематически не выполняет Конституцию и законы Украины,
наши действия, можно ли на невыполнение Конституции нами проводить действия, которые против Уголовного кодекса? I understand that you think you are in a bad situation. Я розумію, що ви зараз знаходитесь в дуже важкій ситуації. But I think you should take the opportunity that there are elections next year. Але я думаю, що ви маєте користуватися можливістю, яка зараз буде у вас, це вибори наступного року. And vote, but not vote for some violence. І проголосуйте за тих, хто не порушує Конституцію і закон України. Добавки, ми вже мера вибирали. We already И нынешний мэр имеет поддержку Мэджи, чем ее кандидат. And now the existing mayor is having less voters than his position candidate. Он потасовал себе выборы просто. And he cheated. Yeah. And therefore the system of election is so important. Тому повертаюся до самого початку і кажу про те, що система виборча має надважливе значення. Що далі? Громадянському суспільству треба додати. Якого систематі вчитає. Я розумію, що мені вам здається, що мені дуже легко це казати, але ви знаходитесь десь всередині шляху. And also have more local organization try to go together about local courses in order to be more organized. Я думаю, що допомогти цьому мають створення все більшої кількості локальних. Як ви вважаєте, чи має Європа можливість чи необхідність реагувати на судове свавілля, фальшування людей? І чи добре розуміють Європі, що така Україна, яка є сьогодні, може експортувати в Європу не тільки сталь, але й корупцію і мафію. Ну, мафія вже давно якось виходить. That's exactly why I always argue that we should have a goal of a united Europe with united rules about regulation, because otherwise we will have that situation. So it's in the European Union's own interest to try to integrate Ukraine. But I can raise my voice, but I'm a pensionist, and I write to some of my former colleagues and warn them. Звичайно, ви дуже чітко підмітили, що саме тому я за це і виступаю, що ми маємо мати єдину Європу, єдині стандарти. Але зараз я пенсіонер, і я сама не можу приймати і впливати на політичні рішення, я можу тільки радити своїм колегам, які є зараз парламентарями в Данії та по всій Європі, що мають існувати єдині стандарти, єдині підходи по всій Європі. Андрію, нехай радить енергічніше. It was more energetic.
Пані пане, скажіть, будь ласка, чи Рада Європи, власне, має певні важелі впливу на дану ситуацію? Якщо так, то які саме? Mainly the influence is because Ukraine has promised to keep up to standards. Головний важель в цьому, я вам нагадаю, що це обіцянки України, що вона буде дотримуватися тих зобов'язань, під якими вона підписала. And therefore we have the monitoring system. І з цього витікає те, що ми маємо моніторну систему. Ми відслідковуємо, чи дотримується вона чи ні. And Council of Europe can have debates on not fulfillment of all the obligations. І Рада Європи може організовувати слухання, дебати стосовно виконання або невиконання зобов'язань. So I hope that Council of Europe is aware that, in fact, I think it could influence the situation. For instance, when Council of, when Ukraine are chairman of Council of Europe, it should be said to that chairman that they should fulfill their obligations and not just listen to nice speaks about things you don't do in reality. Я сподіваюся, що це може вплинути, Рада Європи може вплинути, особливо зараз, коли вона головує у Комітеті міністрів Ради Європи, тому що вона має не тільки казати гарні промови, але і виконувати свої зобов'язання і слідкувати за ними. Моє питання. На початку лекції ви сказали, що шлях Данії до демократії тривав 40 років. І відповідаючи на питання, пов'язані з Україною, ви сказали, що Україна знаходиться на середині шляху. Все ж таки, ви можете відповісти, Україна рухається в демократичному напрямку, чи вона зупинилася? I would say that the power concentration is so big that I think that democracy is in danger in your country. And зараз я бачу, що концентрація влади настільки є високою, що в мене є побоювання, що демократія в Україні під загрозою. But I still think that you will have democracy, naturally you will have, but you have to struggle. Але я думаю, що врешті-решт ви отримаєте демократію, але вам для цього треба боротися. And I think the first and most important is that you now start the discussion about how to improve. Але я думаю, що перший крок ви зробили, тому що ви вже обговорюєте це, як досягти демократії, як Андрюха, а не взяли ту допомогу самоліта з Лівії перенести на Київ? Я думаю, що ви виборці і вам вирішували. Досить довгий час працювала в Україні і бачила наших людей. Як ви вважаєте,
чи є взагалі серйозна, реальна надія, що українці, жителі України зможуть керуватися європейськими цінностями? Чи вони для них взагалі витаманні? Бо будь-яка система програє, якщо люди не є чесними, якщо люди не хочуть, щоб було там верховенство права і таке інше. Розумієте? Справа не в системі. Справа в тому, ну, психологічній структурі наших реальних людей. От головна проблема, мені здається. Чи ви вірите, що українці зможуть? Yes, I believe that. And you are not born being to be of an authoritarian state. You are like all other Europeans born to be free people, and it's not easy, but it's not a destiny. Я вірю в те, що українці варті і вони можуть досягти цього. Вони народжені, як і решта європейців, щоб бути вільними людьми, щоб жити в демократичній країні. Це нелегко, але це не доля, як ви кажете. Якщо ви натякаєте на долю українського народу, то я не погоджуюся. So I am optimist. Я оптиміст. Дякую, Михайло. Не все оптимістичні роки. Дякуємо вам, Михайло.